Раз. Through every open door, count your blessings, find what you're looking for. Turn my sorrow into treasure gold. Take me back in time, reach just what you sow. You're gonna wish you never had met me.
bustling. When you drop a couple of hits, look how they wait. From Marcy to Madison Square, the only thing that matters is just a matter of years. If fate will have it, J status appears to be at an all-time high. Perfect time to say goodbye. When I come back like George, we're in 4-5. It ain't to play games with you, just to aim at you. Probably maim you. If I owe you, I'm blowing you to smithereens. Cops set the tape come for your team, and I need you to remember one thing. I came, I saw, I conquered. Correct yourself, sold out concert. So motherfucker, if you want this encore, I need to scream to your lungs, so. Сядемся на камеру, набухаємося, це все нормально.
Ну що, вітаємо вас на нашій трансляції LAN-Party Тернопіль номер 6. Зараз біля мене, я трошки посунуся, щоб він підсунувся ближче до мене. Сидить гравець команди NoPC. Шустрий. От, Шустрий, розкажи про себе, хто тебе не знає. Ну, всім доброго ранку. Мене звати Андрій. Граю під ніком Шустрий. Граю за мікс з Хуліганом, Гріном, GSK і братом молодшим кота Zero. Сьогодні, не знаю, надіємося взяти топ-1, хоч 4 команди, що це дуже мало як для Тернополя. Все було мінімум 10. Але як останній лан в році, не знаю, чому так багато команд. Так чого так кажемо багато, чому так мало команд, але мало бути би більше. Але всіх не виходить, всі перейшли на CSGO, всі тренуються в других дисциплінах, грають доту і так далі, і тому подібне. Як ти взагалі атмосфера на турніру? От сьогодні прийшов спецназик своїм составом, там, в принципі, було на заді ТБА, тут приходить спецназик і тут за нього грає Ромаріо, Кіт і от вся братва. Ні, состав в них непоганий, з ними буде дуже важко боротися. Дуже важко, бо ми знаємо, як вміє грати спец, і ми знаємо його опит. З ним дуже важко, ми свій, ми багато фіналів з ним переіграли, особливо коли була кваліфікація Ліги Міст, ми йому програли на двох картах. Але це було, ну, він состави збирає все хороші, і він, ну, я не пам'ятаю, коли він останній раз переігрував топ, ну, в Тернополі. Один раз, да, він програв всього-навсього на крапці Open, і все, всі останні турніри по Counter-Strike він вигравав в будь-якому складі. Ну і от, все-таки я думаю, що ви претенденти разом з командою спецназіка на перемогу. От, як думаєш, як буде боротьба між ними? Між вами, точніше, між вами, ну, і саме спецназиком. Буде важко, там, я не знаю, розкажи, що ти чекаєш взагалі від цього матчу? Ну, як і тут виходить, тут така система проведення Double Elimination BO3.
І ну буде, ну, якщо все вийде, якщо ми пройдемо по вінерах, і вони пройдуть по вінерах, і фінал буде три карти, думаю, це буде як мінімум три карти, це не буде 2-0, і в будь-яку сторону це буде 2-1, або в їхню, або в нашу. Це буде дуже важко, і це, ми будемо старатися, просто команд мало, просто ми при любих, ми маємо фаворити з составом під спецназіка, і маємо при любих старатися брати топ. Які би там призові даже не були. Просто прийшли поіграти, як останній вам в цьому році, і просто вже як 1-6. Він не то, що вмирає, просто є така аудиторія, яка грає, подивіться навіть статистику в стімі. Що КС йде на третьому, четвертому місці, а КС... на стабільному місці. А КС ГОВ грає 9-10, ну, типа, я не знаю, і багато народу є такі, що грають навіть на нон-стімах. Якщо б цей весь народ, який грає на нон-стімах, прийшли на стім, типа, це було б навіть два більше статистика, і просто б грали. Я думаю, що моя думка чисто, що за півтора роки, за два КС Нічі звернеться, просто КС ГОВ грає тільки за того, що там бабки є. Все. Ну, наступне таке запитання. Дивися, от цього разу ми ввели в призовий фонд таку штуку, як безкоштовні тренування для команд. Як ти думаєш, це, ну, нормально? Чи плюсом це, як ніби звернеться для команд, ніби будуть ходити тренуватися чи ні? Ну тому що за тих більше вже як півроку, що я працюю в Крапці, ну приходили тренуватися тільки ви, коли грали перед лігою, і перед турніром, вечором перед турніром приходило пару команд, а так більше ніхто й не ходить. Просто зараз така ситуація виходить, що зараз будуть всі грати КС ГО, якщо би... Ну зараз просто, як чесно говорю, нема до чого готуватися. Якщо і зараз йде цей другий сезон Ліги Городов, що вчора юніори були, що ми вчора програли, я грав там за львівський мікс, не покликали чисто плюсом. Просто і зараз нема до чого готуватися. Розумієте, багато більшість наших тернопільських ігроків, такі хуліган, Грін, ДСК. Грін там щось казав, що хоче КС ГО. Але ми зараз, якщо проб'ється цей КС промот, що зараз вийшла бета-версія, якщо він буде мати якесь значення, як ну, дисципліна кіберспортивна, то ми, думаю, зіберемо состав по промоду і будемо вже в нього задрачувати повні. А взагалі, як той промот? Ну, якщо порівняти промот і глобал офенс, що тобі більше подобається? Я граю сам глобал офенс, і мені спочатку подобався, ну, як я граю на компі старому, у мене там 30 FPS, я прийшов до хулігана додому, в нього я грав в нього 250 FPS, ну мені КС ГО на 250 FPS, звісно, лучше, ніж на 30, але я грав в КС промот дуже, там стрільба іменно 1.6, типу з 1.6, там іменно стрільба мене дуже радує. Модельки, звісно, до цього треба буде все привикнути, це, думаю, набагато скоріше привикнеш, ніж в КС ГО, просто. Це проста ігра, просто зроблена. І ці розробочики, вони самі сказали, що вони не будуть робити конкуренцію КС ГО, вони просто зроблять як нову дисципліну, так само як в 2006-2007 році був 1.6, був Source. Так само буде промот і КС ГО. Думаю, промот виб'ється, якщо буде дуже класний ряд, думаю, промот просто виб'ється на такий рівень, що КС ГО просто загнеться. Ну, я теж, в принципі, про це думаю, але в нас на сайті є різні користувачі, навіть були... вчора якась там переписка в коментарях. Ладно, не буду тебе затримувати, бажаю тобі удачі. Дякую. Розігруйся і давай показуй прекрасні результати. Все, всім дякую за дякую тобі, Вуль, за інтерв'ю. Всім удачі, всім дивіться наші стріми, дивіться наші ігри. Все, всім подякую. Ну а розпочнеться зараз турнір, я думаю, десь за 15 хвилин. Зараз я поставлю вам музику, поставлю заставку і відійду для того, щоб розізнатися, що там відбувається, понастроїти відеокамери. До речі, сьогодні зі мною буде ще один стрімер. Новий, який хоче попробувати себе в цьому діянні, скажімо так, і будемо бачити. Все-таки надіюся, що буде партнер в мене в стрімер, тому що самому коментувати дуже важко. Ладно, відходжу від вас буквально на 5 хвилин, нікуди не тікайте, розкидайте ссылки на стрім своїм друзям. Це останній турнір у 2012 році в Тернополі в інтернет-кафе Крапка. Ну, має бути цікаво, тому що команди класні і, в принципі, сітка розподілилася теж непогано. Формат проведення BO3, ну і багато чого цікавого нас чекає сьогодні попереду. Все, нікуди не тікайте, зараз все буде.